На цих кадрах, які вже стали частиною історії, перші українські біженці, які перетинали кордон Мексики і Сполучених Штатів після початку повномасштабної війни. На очах сльози і від радості, що нарешті потрапили до Штатів легально і побачили рідних. І у той же час це емоційна реакція на все, що довелось пережити. Російські військові бомбили наше містечко. Ми були такі налякані. І ось біженці у таборі на мексиканській території. Тут мають перебувати, поки американська прикордонна служба не напрацює процедуру, за якою може впустити українців. Для адаптації правил знадобився час, але тепер у Держдепі пишаються цим підсумком, що змогли оперативно прийняти 100 тисяч людей за програмою «United for Ukraine». Ми розмовляємо про це із Хулієтою Ноїс, помічницею державного секретаря США, це в Штатах посада рівня замміністра, яка очолює бюро з питань населення, біженців та мігрантів. Кадровий дипломат, все життя у Держдепі, але ця місія для неї особиста. Бо місіс Ноїс сама з родини іммігрантів. Її неймовірно пишається тим, що вона дочка людей, які свого часу втекли до Сполучених Штатів у пошуках притулку. І тепер вона допомагає іншим його отримати. В кабінеті Ноїс, де б вона не працювала, завжди висять ось ці картини. Їх, як нагадування, повісила її мати, біженка з Куби. У мене крається серце, коли бачу, яку ціну Україна платить через цей безкінечний, нічим не спровокований напад Росії, яку шкоду Крим завдає вашій країні та світу в цілому. Моя перша поїздка на новій посаді через півтора тижні після того, як мене затвердили, і я склала присягу, була до Молдови та Польщі. Я хотіла побачити усе навіч. Це була справді неймовірна ініціатива країн, що межують з Україною. І дивовижно те, що український уряд, організації, самі люди робили для допомоги біженцям всередині країни. Мене вразила кількість людей, коли понад 7 мільйонів були змушені залишити країну. Так, частина повернулась, але понад 5 мільйонів і досі залишаються за межами України. Їх прийняли у таких країнах, як Польща, Румунія чи Молдова. Щира підтримка з боку цих держав, з боку ЄС, вражала. І якщо сусідні з Україною держави приймали, розміщували, розселяли, то Сполучені Штати у першу чергу вирішили підтримати фінансово і самих біженців, і країни ЄС, для яких ця ситуація стала викликом. З лютого, і я спеціально для вас, Дмитре, перевірила цифри. Надійшло 914 мільйонів доларів лише гуманітарної допомоги. Це з моменту нападу. Гроші пішли на підтримку людей в самій Україні, на оздоровлення, відновлення житла, а також ми виділяли гроші багатьом країнам, які допомагають, підтримують українських біженців. Крім того, президент анонсував програму «Єднаємося заради України». We stand with you. За цією програмою спонсори у Сполучених Штатах зголошуються приймати та підтримувати українців, які приїжджають сюди і просять про тимчасовий притулок. Так, ми зобов'язалися прийняти до 100 тисяч українців тут, у Сполучених Штатах. І дуже швидко, щойно програма стартувала, з'явилося понад 50 тисяч заявок на спонсорство. Понад 30 тисяч українців отримали дозвіл на поїздку. Але це тимчасова програма, тому що ми знаємо, українці хочуть повернутися додому. Я розмовляла з багатьма з них, коли вони переходили кордон. Люди казали мені, їдуть тимчасово, бо хочуть повернутися до своїх чоловіків, братів, синів. Навіть за собаками скучають, яких вони залишили в Україні. Вони хочуть додому. Це те, чого прагне більшість біженців. Тож адміністрація Байдена при всій гостинності не ставить завдання інтегрувати українців в країні. Програма має термін перебування у Штатах. Буде небезпечно так, не питання, його подовжать, але це тимчасовий притулок. Щоб було де перечекати складні часи, поки війна в Україні не закінчиться, і повернення не стане простим та безпечним. Паралельно Держдеп намагається максимально прискорити розгляд заявок від українців на статус біженців. Ми прагнемо максимально прискорити справи українців, які мали право на отримання статусу біженця або перебували в процесі його здобуття. Зокрема, і тих, хто мав залишити країну, поки розгляд документів ще тривав. Ми намагаємося зв'язатися з ними, знайти їх і прагнемо пришвидшити їхні справи.
Отже, наша гуманітарна підтримка у тому, що ми надаємо фінансування як у середині України, так і на її кордонах, державам, які приймають ваших біженців, через міжнародних партнерів, ту ж саму ООН, щоб забезпечити допомогу, чи то їжею, чи тимчасовим притулком. Частина цього проєкту – напряму виплачувати гроші, адже біженці самі ліпше знають, що їм потрібно. І просто напряму дати їм готівку – це найкращий спосіб допомогти їм вирішити якісь нагальні проблеми. Сподіваємося, що ці біди ненадовго. Ми щиро віримо, що війна скоро закінчиться, що цій нічим не спровокованій агресії настане край, щоб люди могли безпечно повернутися до своєї країни і почати відбудову України. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер» для марафону «Єдині новини».